вітіско. Я переконаний, що на груповій стадії далеко не всі команди встигли адаптуватися до цього. Я навіть не знаю, яким словом назвати. Це не божевілля, хоча можливо, але ось те, що відбувалося на груповій стадії, скільки от моментів таких, що от не міг ти уявити, просто що таке могло бути на чемпіонаті світу у футболі. Мені здається, відбулася адаптація. Всі найсильніші, які зуміли адаптуватися в Бразилії на цьому континенті з цією енергетикою неймовірною, вони адаптувалися. І вже в 1-8 пішов в прагматичний футбол, чисто футбол. І от мені здається, от якраз відібралися найсильніші, відсіялися ті, які не зуміли до цього пристосуватися, хоча деякі команди, яким і не пощастило, є такі команди. Але все одно, наприклад, якщо сказати, що в одній і другій фіналу були б саме ці чотири збірні, які зараз є, то це класно. Це дуже добре, що от якраз ці сильні чотири збірні до однієї другої вийшли, вони реально найсильніші на сьогоднішній день. Вітіскоп. Спортивне відео.